Доброго дня, шановні учасники вебінару. Зараз ми починаємо розглядати питання, які стосуються доступу до публічної інформації і питання захисту персональних даних. До нас надійшло дуже багато питань перед вебінаром, які якраз свідчать про те, що на практиці ці питання викликають дуже великий інтерес саме тому, що вони часто конкурують між собою. І постає питання, чому необхідно надати перевагу доступу до публічної інформації чи захистити персональні дані? Ну, зараз на прикладі конкретних таких ситуацій, а також аналізуючи законодавство, яке регулює ці питання, ми з вами спробуємо розібратись, як ми повинні діяти в тій чи іншій ситуації. І перш ніж почати вже вебінар по темі, я би хотіла з вами узгодити все ж таки одне запитання. Суто такого організаційного характеру. Буде добре, якщо ми встигнемо розібрати всі ті питання, які заплановані. Але може виникнути така сама ситуація, як була попереднього разу, що у зв'язку з тим, що виникає дуже багато питань, ми просто не встигаємо завершити повністю тему. Як нам діяти в цій ситуації? Перерватись і потім продовжити, скажімо, через тиждень, як у нас заплановано, а наступну тему вебінару перенести на іншу дату, або залишити вам питання, які ми не встигли, просто для самостійного вивчення. От я дуже вас попрошу, поки я почну говорити, щоб ви мені дали знати, да, от вашу думку, як от у цій ситуації, якщо ми, скажімо, не встигнемо розглянути ці запитання. Добре? Домовились? Ви мені, будь ласка, напишіть. А зараз ми починаємо розглядати ті питання, які, власне, ми намітили на цей вебінар. І почнемо ми із питання про доступ до інформації, яка міститься в деклараціях про доходи, майно, витрати і зобов'язання фінансового характеру державних службовців. Певна річ, ці декларації містять цілу низку персональних даних. Тому, звичайно, тут постає питання, чи маємо ми право здійснювати доступ до таких декларацій. У нас зараз трошки вирішується питання технічного характеру. Зараз буде налаштоване обладнання, і ми почнемо. Ну, тут якраз я бачу першу відповідь, що краще залишити теоретичну частину. Краще завершити теоретичну частину і присвятити окремий час відповідям на питання. Ну, у нас цей вебінар буде не суто теоретичним, він буде теоретико-практичним, скажімо, або навіть практико-теоретичним. Це буде поєднання теорії і практики. І далі кажуть, що краще самостійне вивчення. Добре. Почекаємо ще відповіді інших учасників вебінару і вже наприкінці визначимось остаточно. Так. Щодо декларації. Так? Значить, всі ми знаємо, я вам зараз на екран вивела ту правову норму, яка міститься в Законі України про доступ до публічної інформації. Переважна більшість журналістів працювала з цією правовою нормою тоді, коли намагалась отримати декларації чи копії декларацій тих чи інших посадовців. І ця правова норма, вона міститься в частині 6 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації, де, власне, передбачається, що не належать до інформації з обмеженим доступом відомості, зазначені у декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Якщо ця декларація оформлена за формою в порядку, що встановлені законом про засади запобігання і протидії корупції, крім звичайних відомостей, які зазначені в абзаці 2 частини 2 цієї статті 12 цього закону. Ну, я навела цю правову норму для того, щоб ми мали від чого відштовхнутись. Я переконана, що всі ви цю правову норму знаєте. Інше питання полягає в тому, як вона працює на практиці.
І, на жаль, я думаю, що багато хто з вас стикався із ситуацією, коли, незважаючи на те, що закон про доступ до публічної інформації містив положення про те, що ці персональні дані не відносяться до конфіденційної інформації, ми мали практику, дуже негативну практику, коли в наданні декларацій журналістам часто відмовляли. І ці відмови ґрунтувались саме на необхідності захисту персональних даних або всіх осіб, які зазначені в декларації, або, зокрема, членів їх сімей. От зараз я вам хочу навести витяги із судової практики, яка стосувається саме цього блоку питань. Це практика, яка, ну, власне, розроблялася нашим інститутом, і переважна більшість цих справ стосується саме рівненських наших партнерів, журналістів із інтернет-порталу «Четверта влада». І от я вам навожу ці справи, які ми спільно проводили в судах. Значить, головний редактор інтернет-порталу «Четверта влада» минулого року зробив запит до Рівненської міської ради, Рівненського міського голови. Він попросив надати йому копії декларації про доходи, майно, витрати, зобов'язання фінансового характеру як самого голови, так і його заступників, а також секретаря ради. Звичайно, журналісти звертали увагу на те, що є певна частина інформації, яка відноситься до конфіденційної, навіть відповідно до закону про засади запобігання та протидії корупції. І тому вони говорили, що просимо надати копії декларацій за виключенням тієї інформації, яка законодавством визначається як конфіденційна. На такі запити було отримано відповідь, причому це були дійсно ксерокопії декларацій, але інформація про членів сім'ї в цих деклараціях була замальована таким чорним маркером, після чого була зроблена ксерокопія. Причому було замальовано не лише там прізвище, ім'я, по батькові, членів сім'ї, але й вся інформація про доходи, майно, витрати і зобов'язання фінансового характеру всіх членів сім'ї. Отримавши таку відповідь, ми, звичайно, не могли з цим погодитись, тому що фактично було закрито доступ до тієї частини інформації, яка має суспільну вагу, яка законом про засади запобігання та протидії корупції не визнається як конфіденційна. Між тим, Рівненський міський голова сказав, що ми не можемо надати цю інформацію. У зв'язку з тим, ми вимушені були подати позов до суду, і от яким чином розвивались події. На жаль, суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову. І от яка була цікава мотивація такої відмови? Значить, перше, суд розглянув питання і сказав, що дійсно журналісти подали запит, їм надали відповідь, дійсно інформація про членів сім'ї була повністю заретушована і відповідно не була надана на запит. І от тут суди, аналізуючи, якому праву надати перевагу, чи право на доступ до публічної інформації, чи право на охорону персональних даних членів сім'ї, дійшли до висновку, що необхідно надавати охорону якраз персональним даним або всій інформації, яка стосується членів сім'ї декларантів. І логіка була дуже така, як на мене, хитра. Значить, було застосовано такий підхід, що дійсно декларації повинні подавати ті чиновники, які зазначені у частині, у пункті першому частини першої статті 4 закону про засади запобігання протидії корупції. Там певний перелік. До цього переліку входить голова, його заступники і секретар міської ради. Зрозуміло. Але ж члени сім'ї не входять до цього переліку. Відповідно, вони не зобов'язані
вірніше, міська рада не має права подавати відомості про членів сім'ї декларантів, не спитавши їх згоду. А оскільки згоди членів сім'ї немає, то ця інформація була закрита і не надана журналістам. І от така аргументація якраз була застосована для того, щоб обмежити доступ до інформації про членів сім'ї декларантів. В результаті суд першої інстанції виніс рішення не на нашу користь, нам задоволені позови було відмовлено. Звичайно, ми оскаржили таке судове рішення в апеляційному порядку. Ми знов-таки звертали увагу на те, що закон про запобігання протидії корупції забороняє оприлюднювати лише інформацію, публіковий номер картки платника податку. Ми цю інформацію і не просили. Забороняється оприлюднювати відомості про місце проживання декларанта і членів його сім'ї. Ми цю інформацію і не просили. Забороняється оприлюднювати інформацію про місце знаходження об'єктів нерухомого майна. Але і на цьому, і цього ми не просили. Але ж решта відомостей про членів сім'ї, про те, яку заробітну плату за рік отримав член сім'ї декларанта, які транспортні засоби він має на праві власності або володіння, які об'єкти нерухомого майна він має на праві власності або володіння, які вклади в банках має, ця інформація не може бути засекречена. Ми наполягали на тому, що цю інформацію обов'язково повинні надати, зокрема, на підставі частини 6 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації і на підставі тієї статті Закону про запобігання протидії корупції, яку я вже називала, це 12 стаття. Суд апеляційної інстанції так само не погодився з нами, але він застосував іще додаткові аргументи, на які я також хочу звернути вашу увагу. Хочу звернути увагу ще й тому, що якраз з цього приводу були запитання. Так от, що зробив апеляційний суд? Апеляційний суд так само почав аналізувати всі правові норми, які стосуються, з одного боку, права на доступ. Він сказав, що дійсно це право гарантоване нам. З другого боку, правові норми, які забезпечують охорону персональних даних. І пішов по тому шляху, що все ж таки, не пояснюючи, чому необхідно захистити персональні дані, він вважає, що все ж таки, оскільки є закон про захист персональних даних, це означає, що цим персональним даним необхідно надати перевагу. І от зараз ми можемо побачити такі, ну, в кристалізованому вигляді висновки суду. Бачите, іде посилання на статті 2 і 5 закону про захист персональних даних у попередній редакції. Там, де було зазначено, що ця інформація відноситься до інформації з обмеженим доступом. У зв'язку з цим я одразу хочу ще раз звернути вашу увагу, що після внесення змін закон України про захист персональних даних більше не містить такої правової норми. І тому вже тепер суд не зміг би послатись на те, що всі персональні дані відносяться до конфіденційної інформації. На той момент така можливість була. Суд нею скористався. Далі зазначається, що поширення будь-яких персональних даних допускається лише за згодою суб'єкта персональних даних. Роз'яснюється, що розуміється під поширенням і коли можна поширювати без згоди. І далі зазначає, суд приходить до висновку, що всі персональні дані, які містяться в декларації, вони є інформацією з обмеженим доступом. Причому він зазначає, що персональні дані як самого декларанта, так і персональні дані членів сім'ї є інформацією з обмеженим доступом. Тобто суд повністю проігнорував закон про засади запобігання і протидії корупції і закон про доступ до публічної інформації. Далі іде також аналіз права на захист приватного життя. І що ще важливо?
От те, що суд зазначає ще такий висновок, що зважаючи на викладені обставини, ані, вибачте, це я вже перейшла до наступної справи, вибачте, щось не так швидко дуже. Ось. Так, отакий висновок, ще один зробив суд, що належним наданням відповіді на запит позивача є надання інформації, яка міститься в декларації, крім тієї, що зазначена в абзаці 2 статті 12 Закону України про засади запобігання і протидії корупції. Оскільки позивач просить надати саме копії декларації, його позов задовольнити не можна. Далі робиться посилання на Вищий адміністративний суд, на одну з ухвал, яку постановив Вищий адміністративний суд по аналогічній справі. І після цього робиться висновок, що оскільки позивач просив надати йому копії декларації, а не відомості із декларації, то позов не підлягає задоволенню. От така нова форма з'явилася для відмови у задоволенні позову. Звертаю на це увагу, тому що якраз перед вебінаром до нас надійшло питання, яке якраз було пов'язане з тим, що чому останнім часом, замість того, щоб надавати копії декларації, почали надавати відомості із декларації. Чомусь влада не хоче надавати журналістам доступ до первинних документів, або хоча б до копій первинних документів. Власне, якогось логічного пояснення з цього питання ми не отримали. І законодавством передбачено зовсім інше. Фактично, ми бачимо ситуацію, коли влада почала заперечувати своєю практикою частину 6 статті, частину 7 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Власне, в цій правовій нормі мова йде про те, що якщо не можна заборонити доступ до певного документу, в якому знаходиться публічна інформація. І зазначається, що якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, то доступ надається до тієї частини документу, доступ до якої може надаватись там, де є публічна інформація. Власне, судова практика, яка існувала наприкінці минулого року і на початку цього року навіть, вона свідчить про те, що від цієї правової норми вона відступає. Тобто вона, судова практика, заперечує фактично цю правову норму. Зараз фактично всі перейшли до того, що починають надавати лише відомості з декларацій, копії декларації, там, де була б закрита інформація і конфіденційна інформація практично вже не надається. Хоча ми дотримуємось позиції, що в такий спосіб порушується саме частина 7 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Якщо будуть бажаючі і буде якась цікава справа в зв'язку з цим, можемо продовжувати працювати в тому напрямку, щоб все ж таки зобов'язувати надавати доступ до документів. Щодо цієї справи, повертаюсь іще разочок для того, щоб ми могли зрозуміти, що ж робити далі. Я вам навела, як приклад, рішення суду першої інстанції і апеляційної інстанції. Вони відмовили у задоволенні нашого позову. Але ми подали касаційну скаргу. Ця касаційна скарга прийнята Вищим адміністративним судом. І ми, звичайно, чекаємо рішення Вищого адміністративного суду. Відкрито касаційне провадження у справі. І все ж таки ми сподіваємось, що наші аргументи будуть слушними, що нам вдасться змінити цю практику хоча б в Вищому адміністративному суді. Так що чекаємо поки що цього результату. Зараз наведу вам ще одну справу, яка також стосується питань доступу до декларації.
Це справа пов'язана із доступом до декларації народних депутатів. В принципі, аналогічні справи вже висвітлювалися у ЗМІ, але ми маємо практику по наших справах. Знов таки, журналіст інтернет-порталу «Четверта влада» Антоніна Торбіч, мені здається, саме вона зверталась до Верховної Ради із запитом про надання копій декларацій народних депутатів України, відповідно до певного переліку, який цікавив журналіста. І апарат Верховної Ради відмовив у наданні частини цієї інформації, а частину декларації надав. Принцип роботи був такий. Значить, апарат Верховної Ради спитав дозволу у депутатів, чи можна надати декларації. Ті депутати, які надали такі дозволи, значить, копії декларації були надані журналістам. Там, де депутати або не надали відповідь, або заперечили проти надання доступу до копій декларацій, або ж просто не надали згоди, да, не надали жодної відповіді самому апарату, там декларації надані не були. Аргументація та сама. Оскільки самі декларації містять персональні дані, а персональні дані, знов таки звертаю увагу, на той момент законом про доступ про захист персональних даних відносились до інформації з обмеженим доступом, причому всі без виключення персональні дані, то апарат Верховної Ради робив висновок про те, що ці декларації мають надаватись лише за згодою суб'єктів персональних даних, тобто за згодою декларантів. І ніякі там статті 12 закону про засади запобігання протидії корупції, чи стаття 6 про доступ до публічної інформації, жодного впливу на таке рішення не мали. Апарат дотримувався лише от такої позиції. Знов таки, ми вирішили, що таку практику необхідно змінювати, звернулись із позовом до суду. І от що ми побачили? По-перше, оскільки ми звернулись до окружного адміністративного суду міста Києва, в нього ця категорія справ вже була така, знаєте, поставлена на потік, і вони розглядали суто в порядку скороченого провадження. Що цей порядок передбачає? Що справа розглядається без виклику сторін, лише на підставі письмових матеріалів, які надані до судової справи. Тобто, розглянули наш позов з додатками, які були, і заперечення від апарату Верховної Ради, які надійшли до суду. Яка негативна, в чому полягає негатив цієї практики скороченого провадження? Справа в тому, що закон так було побудовано, це вже стосується Кодексу України про адміністративні, ні, Кодексу адміністративного судочинства України, який регулює це питання. Так от цей закон визначав, що в таких судових рішеннях не обов'язково зазначати мотиви, якими керував цей суд, приймаючи те чи інше рішення. В результаті, що ми побачимо? Іде опис наших вимог, заперечення відповідачів, посилання, перелік, просто перелік норм із тих чи інших законів, і закону про доступ до публічної інформації, закону про захист персональних даних, і закону про засади запобігання протидії корупції, із Конституції, із резолюцій, і посилання на рішення Конституційного суду. Тобто просто перелік нормативних актів і рішення суду, висновок, задоволені позову відмовити. Чим керувався суд, якими мотивами, зовсім не було зрозуміло, ну, ми, звичайно, могли здогадуватись, але, в принципі, в рішенні суду цього зазначено не було. Саме, ну, я думаю, що через таку негативну практику до Кодексу України, до Кодексу адміністративного судочинства України нещодавно було внесено зміни. Відтепер, навіть якщо аналогічна справа буде розглядатись в порядку скороченого провадження,
суд зобов'язаний буде написати повне рішення. Вірніше, навіть не так. Ці справи взагалі вже не можна розглядати, от такі справи, в порядку скороченого провадження. В порядку скороченого провадження можна буде розглянути лише справу за позовом про ненадання відповіді. Там, де у задоволенні відповіді, там, де у задоволенні запиту про доступ до публічної інформації буде відмовлено, така справа повинна бути розглядатися за правилами звичайного провадження. А скорочене провадження тепер можна застосувати лише там, де просто не нададуть відповідь на запит про доступ до публічної інформації. От таким чином розподілили. Для того, і це зроблено для того, щоб ці судові рішення, які стосуються доступу до публічної інформації, були мотивовані. Ну, принаймні, з мого погляду, це виглядає саме так. Ну, ми ж не зупинились на тому, що отримали рішення суду першої інстанції. Звичайно, ми його оскаржили. Ми його оскаржили в апеляційному порядку. І, власне, апеляційний суд так само нам відмовив, але він все ж таки зробив мотивувальну частину. І в мотивувальній частині, власне, і зазначив якраз ті аргументи, на яких я вже зупинялась. Про те, що всі персональні дані, які містяться в деклараціях народних депутатів, відносяться до інформації з обмеженим доступом, до конфіденційної інформації, і надання цієї інформації дозволяється лише за згодою декларантів. Там, де такої згоди отримано не було, значить, апарат Верховної Ради діяв правомірно і відповіді на запит не надав, то, вірніше, не надав цих копій декларацій, які вимагав журналіст-запитувач. Ну і, власне, по цій справі надалі в Україні ми зробити нічого не можемо. Оскільки справа розглядалась в порядку скороченого провадження, рішення апеляційного суду є остаточним. Тепер ми готуємо зараз, якраз от у нас така стадія, що ми готуємо документи для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини. Тому що, звичайно, з такою практикою ми погодитись аж ніяк не можемо. Таким чином, це ще одна ілюстрація того, яким чином між собою змагаються закон про доступ до публічної інформації з одного боку і закон про захист персональних даних з іншого. Ще раз загострюю увагу, що це все ж таки був закон про захист персональних даних, який діяв до 27 березня цього року. 27 березня стаття 5 закону про захист персональних даних змінилась. Ці зміни набули чинності трошки пізніше, але вже на теперішній момент вони діють. І ми з вами побачимо скоро, в якій редакції зараз діють ці правові норми. Ну, а це з останнього. Ну, такі наші рівненські журналісти, велика їм подяка, що вони такі активні, такі цікаві справи нам дають. Знов, вже на початку цього року, приблизно в квітні місяці, журналіст звернулась із запитом на доступ до публічної інформації, звернулась до Рівненської обласної ради, мені здається, чи Рівненської обласної держадміністрації. Власне, вона просила надати їй копії, чи, вірніше, відомості вже із декларацій про доходи майно і зобов'язання фінансового характеру колишнього голови Рівненської обласної держадміністрації, а також колишніх його заступників і секретаря Рівненської ради, мені здається. І от ми із здивуванням отримали таку відповідь, які зазначались всі відомості про доходи майно, зобов'язання фінансового характеру колишнього голови Рівненської РДА. Далі зазначалось, що в нього є члени сім'ї, але щодо деяких членів сім'ї
вірніше, щодо членів сім'ї деяких посадовців інформація надана не була. Тобто, щодо одних надана, щодо інших не надана. Начебто дивна ситуація, яка різниця. Коли ми почали уважніше читати, ми побачили, що у відповіді зазначається, що, скажімо, члени сім'ї колишнього голови Рівненської ОДА подали заяву, що вони забороняють надавати будь-які відомості щодо них третім особам. І от з посиланням на таку заяву було відмовлено у наданні інформації щодо колишнього голови ОДА і двох його заступників. Щодо решти посадовців були надані відомості з декларації, все як має бути. Тобто, бачите, що відбувається далі. Для того, щоб перестрахуватись, члени сімей не просто сподіваються на те, що суди будуть до них такими благосклонними. Вони самі ініціюють, подають заяви і забороняють надавати інформацію про себе, навіть ту інформацію, яка зазначена в деклараціях. Ну, чи означає це, що дійсно така заява може бути перепоною на шляху для отримання інформації? Як на наше переконання, то ні. Оскільки будь-яка заява членів сім'ї не ґрунтується на законі. Все ж таки, є закон про засади запобігання протидії корупції, є закон про доступ до публічної інформації, які чітко визначають, що будь-яка інформація, яка є в декларації про доходи, вона є відкритою інформацією, крім того невеличкого переліку, про який я говорила раніше. Ну і тепер ми нарешті можемо побачити, як же змінився закон про захист персональних даних. А власне для того, щоб не було таких моментів, які ми бачили і в судовій практиці, і у відповіді на запит журналіста, там, де інформація, яка зазначена в деклараціях щодо членів сім'ї, не надається. Я думаю, що в зв'язку з цим були внесені зміни до закону про захист персональних даних до частини 5 цього закону. І тут уже чітко передбачено, що персональні дані зазначені у декларації про майно, доходи і витрати і зобов'язання фінансового характеру, оформлені за формою в порядку, встановленими законом про засади запобігання і протидії корупції, не належать до інформації з обмеженим доступом, крім відносностей, які визначені законом про засади запобігання протидії корупції. Тобто, уже чітко сформульована правова норма, яка говорить, що всі персональні дані, а це значить, що і персональні дані членів сімей декларантів, вони не відносяться до інформації з обмеженим доступом. Відповідно, в деклараціях або надаючи відповідь на запит журналістів і надаючи не декларацію, а відомості із декларацій, повинні надавати відомості в тому числі і про членів сімей декларантів. Не можна тепер відмовляти в наданні цієї інформації із посиланням на закон про захист персональних даних, тому що ця правова норма в законі про захист персональних даних змінилась, і більше не має підґрунтя для того, щоб засекречувати інформацію щодо членів сімей декларантів. Тому я сподіваюся, що все ж таки судова практика також має змінюватись, тому що і законодавство змінюється, допомагає рухатись в цьому напрямку. І можливо, у нас буде можливість ще раз вам розказати про те, чим закінчиться та справа, яка пов'язана із наданням декларацій колишнього голови та заступників Рівненської ОДА. Зараз ми оскаржили поки що таку відмову в наданні інформації щодо членів сімей посадовців до прокурора. І якщо заходи прокурорського реагування не будуть вчинені, або якщо вони виявляться неефективними, ми, звичайно, будемо оскаржувати цю відмову до суду. Побачимо, як буде працювати ця правова норма. Пізніше вам розкажемо. Висновок із цього такий, що на сьогоднішній день підстав засекречувати ту інформацію, яка стосується персональних даних
декларантів та членів їх сімей немає. Фактично, ми тепер не можемо вимагати отримання лише відомостей про реєстраційний номер облікової картки платника податків декларанта та членів його сімей, відомостей про адресу їх місця проживання, а також відомостей про місце знаходження об'єктів нерухомого майна. Все. Решту інформації зобов'язані надавати. Щодо цього питання, чи є якісь додаткові запитання? Давайте так, щоб ми по блокам їх розглянули. І поки ви пишете, можливо, ви зараз їх попишете мені в чаті, я зачитаю ці питання, які надійшли перед вебінаром. От питання перше. Де, окрім органів місцевого самоврядування, можна отримати доступ до декларацій чиновників про майно, доходи, зобов'язання фінансового характеру, в тому числі до відомостей про майновий стан членів декларантів, членів сімей декларантів. Значить, я повинна зазначити, що такі декларації чиновники зобов'язані подавати по місцю своєї роботи. Закон не передбачає подання цих відомостей в якісь інші органи. Відповідно, треба такі запити подавати лише по місці їх роботи. Іншого шляху немає. Так, наступне питання. У відповідях на інші інформаційні запити по деклараціях ми не отримали копій декларацій, а лише відомості з них, які заставили чиновників надати, як заставити чиновників надати саме копії своїх декларацій. От якраз я говорила про це питання тоді, коли висвітлювала тему. Справа в тому, що зараз закон трошки змінили. Закон про засади запобігання та протидії корупції. І там написано, що підлягають оприлюдненню відомості з декларації. Так само зазначено в законі про доступ до, публічної інформації. Також написано, що не відносяться до інформації з обмеженим доступом відомості з декларації. І от саме на цьому грають чиновники. Вони надають лише відомості з декларації, не самі декларації. Але з іншого боку, ніхто не відміняв частину 7 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. А ця правова норма говорить, що обмеженню доступу підлягає інформація, а не документ. Якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, то надається для огляду та інформація, та частина документу, де немає інформації з обмеженим доступом. Відповідно, я все ж таки вважаю, що ми мусимо, ми повинні створювати ту позитивну практику і вимагати надання копій декларацій за виключенням інформації конфіденційного характеру. І все ж таки апелювати в цьому випадку до частини 7 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Наступне питання, яке надійшло саме в контексті декларації. Так. Яким чином можна оскаржувати в короткий термін відмову на день відповіді на інформаційний запит, який стосується будь-якої зазначених тем вебінару? Наскільки поширена практика оскарження через суд, які рішення були ухвалені? От щодо рішень ми сьогодні поговоримо. А найкоротший термін оскарження тут, бачите, мова йде про відмову у наданні відповіді. От коли мова йде, коли журналісту відмовили у наданні відповіді на запит про надання публічної інформації, скажімо, відповіді про надання відомостей, які містяться в декларації, тоді можна скористатись скороченим провадженням, передбаченим КАС України, подати позовну заяву і попросити її розглянути в порядку скороченого провадження
От коли мова йде про те, що відповідь не надана, суд має право розглянути це питання в порядку скороченого провадження. Там скорочені терміни, там скорочена процедура. Відповідно, це найкоротший шлях судового оскарження такого питання. Якщо говорити про альтернативні шляхи, то відмова у наданні відповіді на запит можна також оскаржити до прокуратури. Хоча прокурор, ну зараз знаєте, так, ми всі обговорюємо питання, чи повинен прокурор здійснювати загальний нагляд. І виявляється так, що ці питання по доступу до інформації, вони розглядаються саме в порядку загального нагляду. Але є ще один такий нюанс. Прокурор, лише прокурор має право вкладати протоколи про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 212 позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стаття, яка якраз передбачає відповідальність за ненадання відповіді на запит, за надання неповної відповіді і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, єдина людина, яка може притягнути до адміністративної відповідальності чиновника, який відмовив у наданні відповіді на запит, це є прокурор. Він може провести перевірку викладених фактів, скласти протокол і притягнути до адміністративної відповідальності чиновника. Відповідно, для того, щоб цей механізм запустити, можна звернутися до прокуратури із скаргою на порушення вимог статті 212 позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення і поставити питання про притягнення винних до адміністративної відповідальності і про вживання заходів прокурорського реагування. Якщо прокурор притягне винну особу до адмінвідповідальності, це означає, що дійсно права журналіста були порушені. Прокурор має право в такому випадку ще і винести подання про усунення порушень законодавства. І є такі приклади, коли прокурор дійсно виносив подання і дуже швидко вирішувалось питання, журналіст отримував ту інформацію, щодо якої він подавав запит. Відповідно, ми можемо ще й такий шлях запропонувати. Так. Так, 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 так. Ну, власне, є ще одне запитання з приводу того, хто подає декларації про доходи. Ну, це, знаєте, таке начебто побічне питання, яке і стосується нашого вебінару. В той же час, я для того, щоб надати відповідь на це запитання, я рекомендую подивитись статтю 4 Закону України про засади запобігання протидії корупції. Там викладено повний перелік осіб, які подають чи зобов'язані подавати декларації про доходи, майно, зобов'язання фінансового характеру. Повний перелік ви знайдете саме там. Ну, а ми переходимо до другого розділу. Це вимоги щодо прозорості інформації відносно чиновників, в тому числі і щодо захисту їх персональних даних. Щодо попереднього розділу, я бачу, запитань не надійшло. Відповідно, ми рухаємось далі. Перш за все, звертаємось до Закону України про засади запобігання протидії корупції. Ще раз хочу вам нагадати, що є така правова норма. Це частина перша статті 16, де зазначено, що забороняється відмовляти фізичним або юридичним особам в інформації, надання якої цим фізичним або юридичним особам передбачено законом. Це раз. Друге, надавати несвоєчасно, недостовірну чи не в повному обсязі інформацію, яка підлягає наданню відповідно до закону. Яка ситуація у нас була? Ще одна рівненська справа. Ну, так виходить, що більшість справ якраз рівненські журналісти нам дали, тому сьогодні ми їх будемо згадувати доволі часто. Це справа ще 2012 року, і я її доведу лише з однією метою.
для того, щоб продемонструвати, яким чином, незважаючи, ну, власне, яким чином діяла стаття 12-16 закону про запобігання та протидію корупції. З одного боку, ця правова норма також містила положення про те, що не може бути заборонено доступ до інформації про види та розміри заробітної плати, які отримують чиновники. Але з іншого боку, ми можемо побачити, як до цього ставився суд, як суди підходили до вирішення таких спорів. І от я вам навожу якраз на слайді одну судову справу, яку вів наш юрист Олександр Бурмагін, ви його також добре знаєте. Це справа ще 2012 року. Ну, таке питання постало про те, щоб отримати відомості про відомості про те, які премії отримують працівники державної адміністрації. Журналісти направили відповідний запит до Рівненської ОДА і попросили надати в неособленому вигляді. Бачите, навіть такий акцент було зроблено на те, що вимагається інформація, за якою не можна впізнати конкретну особу. В неособленому вигляді відомості про відомості щодо отриманого протягом 2009-2011 років розміру премії відповідно до посади, тобто просили зазначити посаду, і от за цією посадою, яка премія була виплачена. За використання мов, за відповідно до стажу наукового ступеня. І отак щодо кожної штатної одиниці просили зробити розбивку. Саме цікаве було те, що частина управлінь надала таку інформацію з прив'язкою до конкретної посади. Частина управлінь надала інформацію в узагальненому вигляді. Ну, наприклад, по управлінню премії було отримано тільки-то за рік. І все. А по якій штатній одиниці, яка сума конкретно зазначено не було. І от саме в зв'язку з тим, що ось ця частина управлінь відмовила в наданні цієї інформації із посиланням, звичайно, на необхідність захисту персональних даних. А логіка була така, що оскільки на сайті є інформація про те, яка особа займає відповідну посаду, дуже легко з'ясувати, скільки конкретна особа, конкретна фізична особа отримала премії. Відповідно, було зазначено, що інформація про преміювання відноситься до персональних даних, а це за логікою означало, що в наданні цієї інформації необхідно відмовити. Хоча, бачите, закон про засади запобігання протидії корупції якраз передбачав, що ця інформація не може бути таємничою. Що ж вирішив суд? Суд застосував ту саму логіку. Він знов-таки, бачите, з одного боку наводить правові норми, які забезпечують доступ до цієї інформації. З іншого боку, ті правові норми, які забороняють доступ до цієї інформації. Крім закону про засади запобігання та протидії корупції, крім закону про захист персональних даних, про доступ до публічної інформації, суд наводить навіть статтю 31 закону про оплату праці. І зазначає, що відомості про оплату праці працівників надаються органами чи особами лише у випадках, передбачених законодавством або за згодою чи на вимогу працівника. Причому було підкреслено за згодою і працівника. А там, де зазначено, що у випадках, передбачених законодавством, цього суд не бачить. Це я, до речі, якраз витяг із судового рішення, тобто це не я підкреслювала, це якраз підкреслив суд. Тобто, бачите, схиляється суд більше якраз до позиції, що необхідно захищати персональні дані. Ну і, власне, висновок суду робиться такий, що оскільки дійсно на веб-сайті можна побачити
хто, яка конкретна фізична особа займає яку посаду, то якщо зазначити, яку суму премій за рік отримав той чи інший посадовець, можна буде дізнати, скільки премій отримала та чи інша конкретна фізична особа. І от за такою логікою суд приходить до висновку, що задоволені позову необхідно відмовити. Суд першої інстанції відмовив, суд апеляційної інстанції так само розглянув це питання і залишив це рішення в силі. Була подана касаційна скарга, однак в відкритті касаційного провадження було відмовлено. Зараз, на сьогоднішній день, ця справа перебуває в Європейському суді, і ми чекаємо, яке рішення буде прийнято. Ну, от така картинка була станом на, скажімо, минулий рік, позаминулий рік. Що ж зараз? Чому я привела цю практику? Я дуже сподіваюся, що ми з вами зможемо цю практику змінювати. Тому що ця практика негативна, дуже негативна. Ми саме побачили протягом минулого вебінару і зараз, що змінився закон про захист персональних даних. Уже в цьому законі, в частині 5, чітко можна побачити, що далеко не всі персональні дані відносяться до конфіденційної інформації. Вже відбулись і інші зміни. Тобто ми зараз якраз хочемо побачити, які. Крім того, закон про засади запобігання протидії корупції також внесли зміни. От ми бачимо зараз на слайді цю частину 2 статті 16 закону. Чітко зазначено, що не відноситься до інформації з обмеженим доступом наступна інформація. Перше. Про розміри, види благодійної та іншої допомоги, що надається фізичним та юридичним особам, чи одержується від них особами, зазначеними в пункті 1, в пункті 1, частини 1 статті 4 цього закону, або державним органам, органами місцевого самоврядування. Ну, так, щоб не повертатись до цього пункту, приклади такі наведу. Чи стикались ви на практиці, коли, скажімо, звертаються за допомогою, за благодійною допомогою, збирають кошти на лікування дитини, на придбання бронежилетів для армії, на ще якісь ну, такі гарні для того, щоб щось таке гарне зробити, да? Але збирається благодійна допомога. Потім, коли звертаєшся до людини і говориш, а покажи, як вона витрачала. Оприлюднюй, будь ласка, квитанції, що придбали на ці кошти, які зібрали. Ми, наприклад, стикалися з тим, що надавалася відповідь, а це конфіденційна інформація. Ми не маємо права цю інформацію оприлюднювати. Так от, названа правова норма якраз говорить, що ця інформація не може бути віднесена до конфіденційної. Або інша ситуація. Наприклад, надається якась благодійна допомога органу місцевого самоврядування. Журналіст подає запит, просить надати інформацію про те, хто таку допомогу надав, в якому розмірі. Так само було, нерідко ми бачили, що надавалась негативна відповідь із посиланням на те, що це конфіденційна інформація. Так от зазначена правова норма чітко однозначно говорить про те, що цю інформацію відносити до конфіденційної не можна. І вже ближче до оплати праці. І це вже пункт 2, частини 2. Зазначеної правової норми, який говорить, що розмір виду оплати праці та будь-яких інших виплат з бюджету особам, зазначеним у пункті 1, частини 1, статті 4 цього закону, а також одержані цими особами за правочинами, які підлягають обов'язковій державній реєстрації, дарунки, пожертви, не відносяться до інформації з обмеженим доступом. Відповідно, якщо ви подаєте запит
про надання інформації про те, який розмір оплати праці того чи іншого посадовця. Повинні вам надати цю інформацію? Так, повинні. Премії, вони також відносяться до видів оплати праці. Тому ця інформація так само не відноситься до конфіденційної інформації. Для того, щоб дізнатись, щодо якої категорії осіб можна подавати запити щодо отримання такої інформації, ви повинні звернутися до закону України про засади запобігання і протидії корупції і відкрити пункт 1 частини 1 цього закону. Частина 4 має 4 частини. Так от, ті особи, які зазначені в 2-4 частинах, вони не підпадають під цю правову норму. Лише ті, хто відноситься до пункту 1 частини 1, лише ті особи. Ну, це найвищі посадові особи, і практично, ну, більшість категорій осіб, які можуть цікавити нас з точки зору боротьби з корупцією. Ну, наприклад, сюди відноситься і президент України, і керівництво, керівники міністерств, відомств, їх заступники, керівники апаратів. Ну, ви можете подивитись, це доволі великий перелік посад, які підпадають під цю частинку. Власне, напередодні вебінару надійшло питання, чи відносяться судді до тих категорій осіб, щодо яких можна подавати запити щодо розмірів оплати їх праці. Так от, я відкривала, подивилась цю статтю 4 і повинна зазначити, що так, і судді міських районних судів підпадають під цю категорію. Відповідно, можна направляти запити щодо посадового окладу судді, а також щодо премій, які той чи інший суддя отримував, перебуваючи на посаді судді. От, туди відносяться також і військовослужбовці СБУ, військовослужбовці, які несуть службу в Збройних силах, рядовий начальницький склад органів внутрішніх справ. Ну, тобто там дуже доволі великий перелік осіб, які підпадають під цей пункт 1 частини 1 статті 4. Так що, якщо вам потрібно перевірити, ви відкриваєте цю правову норму, ви дуже легко побачите, що до кого можна подавати запити відносно оплати праці. Так, з цим блоком питань ми також закінчили. Я зараз подивлюсь, чи є ще якісь додаткові питання. Так. Ну, тут у нас Геннадій Матвієнко зазначає, що у Запоріжжі деякі суб'єкти владних повноважень надають журналістам декларації навіть з адресами. Бачите, таке є. Так. Тут щось скарги на технічне обладнання наше, звуку немає. Ну, власне, немає більше запитань, я так бачу, по тексту. Зараз я перевірю ті питання, які надходили до вебінару. І що ж більше наступних тем стосується. Добре, рухаємось далі. Інформація про осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Так, що ми маємо? Закон, знов таки, закон про засади запобігання та протидії корупції, дуже улюблений наш закон, передбачає низку положень, які ми повинні знати. Це
От зараз ми бачимо частину 4 статті 21 зазначеного закону. Ця правова норма передбачає, що Міністерство юстиції України забезпечує оприлюднення на своєму офіційному веб-сайті відомостей з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення протягом 3 робочих днів після їх внесення до реєстру. Відкритими для безоплатного цілодобового доступу є такі відомості про особу, яку притягнуто до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення. Зокрема, це прізвище, ім'я по батькові, місце роботи, посада на час вчинення корупційного правопорушення, склад корупційного правопорушення, вид покарання стягнення, спосіб вчинення дисциплінарного проступку, а також вид дисциплінарного стягнення. І от що важливо, остання фраза, на яку я хочу звернути вашу увагу. Зазначені відомості не належать до конфіденційної інформації про особу та не можуть бути обмежені в доступі. Ну, звичайно, ми повинні сприймати цю правову норму в комплексі, без відриву, да, ось цього останнього речення від першого речення. Але, як на мене, ось цим останнім реченням можна користуватися ще й тоді, коли ми подаємо запит не тільки до реєстру, який знаходиться на сайті Міністерства юстиції, але якщо, скажімо, іншим чином ми хочемо отримати цю інформацію. Ну, наприклад, журналіст був присутній в суді тоді, коли розглядалась справа про корупційне правопорушення. І він отримав доступ до цієї інформації. Відповідно, всі оці відомості він може сміливо зазначати, користуючись якраз останнім реченням, і зазначаючи, що ця інформація не відноситься до конфіденційної. Це як можна сприймати як додаткову гарантію для поширення зазначеної інформації. Крім того, можливо, ми зараз не можемо пригадати якісь чи там створити якісь ситуації. Але життя нам буде підказувати, що ви повинні додатково обґрунтувати, чому інформація про корупціонера не відноситься до конфіденційної інформації. От в такому випадку ми можемо звернутися до частини 4 статті 21 Закону України про засади запобігання та протидії корупції, які ви бачите на екрані. Ну, а якщо на практиці спробувати знайти цей реєстр, його дійсно можна знайти на сайті Мін'юсту. Але, спробуйте, може у вас будуть більш вдалі результати. На жаль, я не змогла знайти інформацію про жодного корупціонера. Ну, я, звичайно, це робила навмання. Можливо, ви знаєте конкретних осіб, які могли би потрапити до цього реєстру. Пошукова система шукає осіб лише за прізвищем, іменем по батькові. Треба зазначити всі ці три складові. Крім того, випливає там у вікні такий певний код, який потрібно внести, для того, щоб продемонструвати, що це не робот набирає запит. І, можливо, ви отримаєте інформацію. На жаль, я такої інформації отримати не змогла. Чи є інформація в цьому реєстрі, чи ні, складно мені сказати. І такий не дуже вдалий. Він, звичайно, поки що більше захищає інформацію про тих осіб, які до нього внесені. Так, щоб будь-яка людина могла відкрито отримати цей список, перелік, щоб він був легко доступним, такого, на жаль, на сьогодні немає. Ну, можливо, це ще один етап нашої боротьби по доступу до цієї інформації. Можливо, треба створювати якісь такі справи, спонукати міністерство, робити цей реєстр більш відкритим. Ну, на сьогоднішній день поки що маємо те, що маємо. Сам реєстр є, але, не знаю, мені не вдалося знайти в ньому нічого. Якщо у вас будуть кращі результати, повідомляйте. Це дуже цікаво. Так. Так, ну і тема доступу до інформації про розпорядження державним і комунальним майном.
цікава тема, часто виникають спори. Ну і зазвичай ми завжди опирались на частину 5 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації для того, щоб цей доступ отримувати. І я, ну так, буквально в загальних рисах перекажу вам цю правову норму, ви її добре знаєте, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Ця правова норма передбачає, що не може бути обмежений доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування, розпорядження державним, комунальним майном, в тому числі до копій документів, умови отримання цих коштів майна, ну і в тому числі до персональних даних, тобто до прізвища, імені, по батькові, фізичних осіб, найменування юридичних осіб, які отримали ці кошти та майно. Знаєте ви це все. І от як це реальна справа, як ми цю правову норму застосовували в конкретній ситуації. І повинна вам сказати, що ситуація була досить таки неоднозначна. Незважаючи на те, що ця правова норма була, вона діяла, але ну, були деякі побоювання, що суд не захоче її застосовувати, так як це ми бачимо, як ми її тлумачимо. Да? Ну, можна ж вузько тлумачити, можна широко. Власне, були побоювання, що суд буде її тлумачити дуже вузько. Ми все ж таки запропонували свій підхід. Ми відкинули всі ці наші коливання і, власне, досягли дуже хороших, як на мене, результатів. Зараз хочу вам розказати про цю судову справу. Вона почалась з того, що журналіст газети «Дунайська Заря», це місто Кілія Одеської області, Леся Ланцман звернулася до органу приватизації міста Кілія, в якому просила надати інформацію, пов'язану із проведенням конкурсу на відчуження майна, яке підлягало приватизації. Там мова йшла про цілісний майновий комплекс будівель і споруд, які належали місцевій раді. От місцева рада створила комісію з приватизації, оголосила конкурс, провела цей конкурс і визначила переможця. І от лише на цьому етапі, коли вже було визначено переможця конкурсу, тобто коли конкурс повністю було завершено, журналістку дуже зацікавило питання про те, які ж пропозиції були надані на конкурс і чому конкурсна комісія визнала переможцем конкретну фізичну особу. І саме готувались документи для укладення договору купівлі-продажу цього комплексу саме з певною фізичною особою. І от журналістка попросила надати відомості про конкурс, а саме відомості про осіб, які приймали участь у конкурсі з приватизації. Це раз. Друге. Відомості про запропоновані учасниками конкурсу, в тому числі переможцем, пропозиції ціни, за яку вони хотіли придбати цей об'єкт нерухомості, плани після приватизаційного використання комплексу будівель та споруд. Це самі такі основні моменти, які якраз впливали на результати конкурсу. Що ж було далі? Як ви розумієте, орган приватизації відмовив у наданні цієї інформації. Зараз на екрані ви можете побачити мотивування, да, чому власне, журналісту було відмовлено у наданні інформації. Орган приватизації зазначив, що це питання регулюється різними законами. Питання доступу. Законом про доступ до публічної інформації, але є й закон про захист персональних даних. От бачите, знову ці ваги. Чому надати перевагу? Звертається увагу на закон про захист персональних даних. Зазначається, що без згоди володільця, без згоди особи, персональні дані якої запитуються, можна надати ці персональні дані
лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Орган приватизації не вбачає таких інтересів у запиті журналіста і пише, що запитувана вами інформація належить до персональних даних, є інформація з обмеженим доступом, може поширюватись лише за згодою осіб, стосовно яких вона збирається. Оскільки згода таких осіб до органів приватизації не надавалася, відповідна інформація не може бути вам надана. Така відповідь. Звичайно, ми звернулись до суду і обґрунтовували свою позицію тим, що є стаття 6, а саме частина 5 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації, де зазначено, що вся інформація, пов'язана з розпорядженням комунальним майном, не може бути засекречена, не може відноситись до конфіденційних. І говорили про те, що ми, власне, просимо інформацію і документи, пов'язані з розпорядженням, тобто з відчуженням комунальної власності. І от, власне, суд першої інстанції цей позов задовольнив частково. Він в певній частині погодився з нашими аргументами, але в частині відмовив. Що ж він сказав? Він прийняв рішення зобов'язати Кілійську районну раду протягом 5 робочих днів з дня набрання постановою суду законної сили надати журналісту інформацію стосовно запропонованої тільки переможцем конкурсу, конкурсною пропозицією ціни і плани після приватизаційного використання комплексу будівель і споруд. Тобто він зобов'язав надати лише інформацію щодо того, яку ціну і який план після приватизаційного використання об'єкту нерухомості запропонував переможець конкурсу. А от в наданні інформації щодо інших учасників конкурсу було взагалі відмовлено. Тут ще такий цікавий момент, що судове засідання представник відповідача надав так звані заяви від інших учасників конкурсу, де вони зазначали, що вони категорично заперечують проти надання будь-якої інформації, яка стосується цих учасників конкурсу. Причому, це дуже цікаво читати було ці заяви. В шапці заяви не видно, хто їх подав, не видно, хто їх підписав. Тобто під копірку написані 4, мені здається, заяви однакового змісту, не видно від кого, не видно, і видно лише, що вони адресовані органу приватизації. Встановити, чи подавались такі заяви конкретними особами, практично неможливо. Ну, власне, про це ми і зазначили в апеляційній скарзі, в тому числі, звичайно. Це був не єдиний аргумент. І от рішення апеляційного суду, як на мене, якраз таке, яке варто вам повідомити це раз. І таку практику варто поширювати. Його можна використовувати, якщо і у вас будуть якісь дічного характеру. Тому що апеляційний суд в своєму рішенні тут прописав якраз дуже гарні правові позиції. Ну, дивіться. Зараз на слайді ви бачите знову таки витяг із цього судового рішення. Значить, що зробив суд апеляційної інстанції? По-перше, він скасував постанову суду першої інстанції. Наш позов він задовольнив частково, але фактично в тій частині, яку ми хотіли отримати. Наші позовні вимоги були трошки перебільшеними, скажімо прямо. Тому що ми вимагали цю інформацію не тільки від органу приватизації. Ми ще й просили визнати дії керівника органу приватизації незаконним і його зобов'язати надати цю інформацію. Так от, суд нам відмовив лише в наданні виконанні наших позовних вимог стосовно керівника органу приватизації. А все, що ми хотіли отримати безпосередньо від органу приватизації, вірніше,
ну, тут уже якщо так правильніше говорити, то від місцевої ради, яка створила орган приватизації. От всі наші вимоги в цій частині були задоволені повністю. Подивіться, що суд вирішив. Перша правова позиція, яка прописана. Питання, порушені позивачем у запиті про надання публічної інформації, стосується майна, яке є комунальною власністю. А відтак, відповідач неправомірно не надав відповідей на ці запити. Там частина не була задоволена запиті. Друге. Таким чином, публічна інформація про осіб, які одержали державне та комунальне майно, власність чи користування, не є інформацією з обмеженим доступом. Далі. На підставі викладеного колегія суддів погоджується з висновками суду першої інстанції, що ненадання позивачу інформацію про особу, яка в результаті проведення конкурсу з приватизації комплексу будівель та споруд отримала зазначене майно у власність, суперечить вимогам закону про доступ до публічної інформації. А тому позовні вимоги в цій частині є обґрунтованими і підлягають задоволенню. Наступне. При цьому висновок суду першої інстанції про відмову в частині надання інформації щодо осіб, які брали участь у конкурсі з приватизації комплексу будівель та споруд, оскільки вказані особи після проведення конкурсу подали до органу приватизації заяви про обмеження доступу до інформації щодо їх участі, особистих даних та запропонованих конкурсних пропозицій, колегія суддів вважає помилковим. І ось з огляду на що. Суд звертається до статті 7 Закону України про доступ до публічної інформації, де зазначено, що не може бути віднесена до конфіденційної інформації та інформація, яка зазначена в частинах 1 та 2 статті 13 цього ж закону. Далі. Судова колегія зазначає про те, що закон про інформацію не є вже базовим, що треба орієнтуватись скоріше на закон про доступ до публічної інформації. Після цього він знову звертається до частини 5 статті 6 і говорить, що все ж таки до цих правовідносин, в цій ситуації, потрібно застосовувати саме частину 5 статті 6 закону про доступ. І робить висновок. Тобто, законодавцем даною нормою фактично закріплено виключення інформації, доступ до якої не може бути обмежено. Наступне. Оце дуже класний такий момент, я не можу не процитувати його, можливо, вам він також допоможе. Після цього судді звертаються до пункту 2 частини 2 статті 13, так зазначено, що не може обмежено доступ до інформації, яка є суспільно важливою. Потім цитує статтю 29 закону про доступ, закону про інформацію, вірніше, де зазначено, що і конфіденційну інформацію може бути поширено у тому випадку, якщо вона є суспільно значимою. І от саме, побачивши суспільний інтерес у запиті журналіста, колегія суддів зазначає. Колегія суддів зазначає, що запитувана журналістку, скажімо, інформація має суспільний інтерес, оскільки стосується питань відчуження майна, що перебувало у комунальній власності. Майна, яке належало територіальній громаді Кілійського району, яка має право знати про те, які пропозиції щодо придбання цього майна було зроблено учасниками конкурсу. А обмеження доступу цієї інформації, на думку колегії суддів, є порушенням законодавства України. І от, враховуючи це, суд робить висновок, що журналістка якраз подала запит у відповідності до вимог закону, а тому рішення щодо відмови в задоволенні її запиту якраз закону їй суперечить. І задовольнила позов. Так що ми чекаємо тепер
отримання цієї інформації, цих документів. От і поширюємо цю судову практику, тому що вона може бути корисна багатьом із вас. Так що так, добре завершилась ця справа. Звичайно, ми розуміємо, що це рішення може бути оскаржено і в касаційному порядку, але, власне, воно набуло законної сили, і це ж не обов'язково, що буде касаційна скарга. Тому ми вважаємо, що це рішення як остаточно можна поширювати, тим більше, що це дуже рідкісний випадок, коли суд звертається саме до суспільного інтересу і зазначає про те, що суспільний інтерес якраз є тим фактором, який відкриває доступ до певної інформації. Так що так. Ну і тепер в контексті всього, що було сказано, все ж таки повертаємось до закону про захист персональних даних. Ну, це була, власне, така підводка до цього, до цієї правової норми, яку ви зараз можете побачити на екрані. А, власне, уже і в цей закон нарешті внесено відповідні зміни і усунено ось ті гальма, які були у нас. Тобто ті норми, які гальмували доступ до публічної інформації в частині персональних даних. От дивіться, що тепер ми маємо в цьому законі, в законі про захист персональних даних. Прямо передбачено, що не належить до інформації з обмеженим доступом інформація про отримання у будь-якій формі фізичної особи бюджетних коштів, державного чи комунального майна, крім випадків, передбачених статтею 6 закону України про доступ до публічної інформації. Тобто, і ще раз акцентується увага, що інформація про отримання в будь-якій формі бюджетних коштів державного чи комунального майна не є інформацією з обмеженим доступом. Ну, власне, перед вебінаром надійшло запитання. А от якщо якесь майно із комунальної власності, ну, наприклад, земельна ділянка, передається в оренду, та ще не пільгових умовах, чи можна отримати доступ до такого договору? Звичайно, так. Навіть якщо вона передається не юридичній особі, а фізичній особі. От, власне, ця правова норма вже тепер не буде, ну, закон про захист персональних даних із змінами, які внесені, вже тепер не може бути перешкодою для отримання цієї інформації. Власне, і судова справа, яку я вам продемонструвала, також підтверджує цю тезу. Що ще важливо? В законі про захист персональних даних також зазначається, що законом може бути заборонене віднесення інших відомостей, що є персональними даними, до інформації з обмеженим доступом. Це означає, що якщо є якийсь спеціальний закон, от як, скажімо, закон про засади запобігання і протидії корупції, де зазначено, що відомості, які містяться в деклараціях, відносяться до відкритої інформації, крім того маленького виключення. То відповідно, якщо є спеціальний закон, який зазначає, що персональні дані не відносяться до інформації з обмеженим доступом, це означає, що перевага надається дії саме того спеціального закону. І крім закону про доступ до публічної інформації, про засади запобігання протидії корупції, можуть бути інші закони. Вони можуть прийматися в інший час, можуть прийматися пізніше, але якщо ці закони будуть містити виключення із закону про захист персональних даних, то вони будуть мати пріоритет. І от тоді ми зможемо вже легше обґрунтовувати необхідність доступу до тієї чи іншої інформації. Так, я бачу, до нас надійшло запитання. Глинко Павло Анатолійович, редакція газети «Новини Тростянеччини». А до органу приватизації входять, як правило, чиновники апарату місцевої ради, тобто підлеглі голови ради. Це
непробивна стіна, і без суду часто отримувати таку інформацію дуже важко. Ну, власне, це лише підтвердження, що це важко, але я думаю, що наведена судова практика буде вас переконувати в тому, що це все можливо. І треба використовувати судові механізми для того, щоб отримувати таку інформацію. Добре, рухаємось далі. Так, ну а тепер у нас залишились ті питання, які, власне, ми не встигли розглянути під час попереднього вебінару. Я так бачу, що ми сьогодні їх, напевно, не зможемо встигнути всі розглянути. Тому давайте хоча б так дуже швидко основні такі моменти, щоб ви просто звернули на це увагу. Надходили питання, то чи потрібно зараз повідомляти про бази персональних даних? Зараз потрібно повідомляти про обробку персональних даних не всіх, а лише так званих чутливих персональних даних. Тобто, якщо певна особа здійснює обробку персональних даних, які становлять особливий ризик для прав і свобод, а це персональні дані про расове, етнічне походження, про належність до тієї чи іншої політичної партії, про релігійні переконання, ну і ряд інших, ми про них говорили. От лише, якщо здійснюється обробка таких персональних даних, і вони здійснюють, така обробка здійснюється в базах персональних даних або в картотеках, тоді про такі бази повідомляти треба. Тепер повідомляти треба не про не службу, не Державну службу з питань захисту персональних даних, а уповноваженого з прав людини. Ось, будь ласка, ви можете побачити, які саме види персональних даних підпадають під ту категорію, яка підлягає повідомленню уповноваженого. Подивитись потім самі. І виключення із цього правила. Тобто, не потрібно повідомляти уповноваженого про обробку наступних персональних даних, які все ж таки відносяться до чутливих персональних даних. Значить, в таких випадках, якщо обробка персональних даних, чутливих персональних даних, буду так одразу говорити, здійснюється з метою ведення реєстру для надання інформації населенню, і цей реєстр є відкритий для населення в цілому. Якщо обробка чутливих персональних даних здійснюється громадськими об'єднаннями, політичними партіями, організаціями, профспілками і так далі, роботодавцями, і стосується виключно персональних даних своїх членів, причому без права передачі цих персональних даних третім особам, без згоди членів організації. І ще один випадок, коли не потрібно повідомляти уповноваженого з прав людини, це коли обробка чутливих персональних даних здійснюється у сфері трудових правовідносин і лише в тому обсязі, який передбачений законом. Що таке збирання персональних даних, інші види обробки, подивитись самі, що тут важливо. Якщо збор персональних даних відбувається, одразу особу в цей же момент, коли відбувається збір персональних даних, потрібно повідомляти про мету збору персональних даних. Чому це важливо? Ну, тому що всі ЗМІ мають свої сайти. Через сайти здійснюється обробка тих персональних даних, які залишають користувачі сайтів, які залишають коментарі під публікаціями. Треба обов'язково розуміти, з якою метою. Про цю мету треба одразу повідомляти користувача сайту. І, власне, обсяг цих персональних даних повинен також відповідати меті збору персональних даних. Далі я ще скажу, зупинюсь на одному моменті, який також має значення. Так, збирання, накопичення. Ну, таки подивитись, що тут мається на увазі, поширення. Також є випадки, коли можна без згоди.
І от тут є важливе положення, яким доповнено закон про захист персональних даних. Дивіться, доступ третіх осіб до персональних даних. Порядок доступу до персональних даних третіх осіб визначається умовами згоди суб'єкта персональних даних, наданої володільцю. Це зрозуміло. І от таке важливе положення. Порядок доступу третіх осіб до персональних даних, які знаходяться у володільці, у володінні розпорядника публічної інформації, визначається законом України про доступ до публічної інформації. Зверніть увагу на цю правову норму. Це означає, що коли мова йде про те, якому закону надати перевагу, а ви запитуєте інформацію, яка підпадає під закон про доступ до публічної інформації, то перевага надається закону про доступ до публічної інформації. Навіть якщо запит стосується персональних даних. Зверніть на це увагу. Далі. Доступ третіх осіб. Так само подивитись. Знов-таки повідомлення про дії з персональними даними. Також подивитись, це ну, важливо. Захист персональних даних. Ми домовилися, що це буде на самостійне вивчення. І от той слайд, який я обов'язково повинна вам сказати. Значить, закон про захист персональних даних містить статтю 25, яка в свою чергу містить певні обмежені дії цього закону. Тут чітко передбачено, що обмежені дії статей 6, 7, 8 може здійснюватись у випадках, передбачених законом, і коли це необхідно в демократичному суспільстві, в інтересах нацбезпеки, економічного добробуту, захисту прав людини або суб'єкта персональних даних. Це таке загальне положення. А ось тепер частина друга, яка дуже важлива для журналістів та ЗМІ. Дозволяється обробка персональних даних без застосування положень цього закону, якщо така обробка здійснюється. Перше. Фізичною особою виключно для особистих чи побутових потреб. Ну, це зрозуміло. А тепер друге. Виключно для журналістських та творчих цілей за умови забезпечення балансу між правом на повагу до особистого життя та правом на свободу вираження поглядів. Ось це та правова норма, яку повинні знати журналісти та керівники засобів масової інформації. Якщо ми говоримо про залишення коментарів на сайті, ми розуміємо, що це робиться з журналістською метою, творчою метою. Відповідно, якщо ми збираємо ці персональні дані, ми можемо одразу розмістити повідомлення в шапочці, да, з посиланням на частину другу статті 25 закону України про захист персональних даних, що обробка цих персональних даних не здійснюється, що на неї не поширюється закон про захист персональних даних, і що власне ці персональні дані використовуються тільки з однією метою для розміщення коментаря, тобто в журналістських цілях. Але які тут є підводні камені, так звані? Коли мені довелось приймати участь у перевірках засобів масової інформації Державною службою з питань захисту персональних даних в минулому році, я побачила ну, такий процес перевірки, дуже цікавий. Державна служба має спеціальну програму. І ця спеціальна програма показує, вона дозволяє побачити, чи передаються якісь дані про користувача сайту третім особам. Тобто, коли ти заходиш на певну сторінку сайту, ти бачиш те, що і певна особа зайшла на неї, і далі, як таким веєром розходяться кружочки, показано, яким сайтом передається інформація про особу, яка зайшла на сайт. Ну, тобто, звичайно, не про якусь персоніфіковану особу, але про певного користувача сайту, що передається, як правило. Інформація про браузер, яким користується особа,
інформація про сторінки сайту, які вона відвідує, скільки часу вона там знаходиться, про певні уподобання, так? Ну, як правило, це використовується для маркетингових досліджень, а також для надсилання так званої таргетної реклами. У світі точиться дискусія, і дуже багато хто схиляється до того, що все ж таки певні персональні дані чи певні дані про відвідувача сайту можна відносити до персональних даних, оскільки потім реклама надходить персоніфіковано з врахуванням вподобань певної особи. І от Державна служба з питань захисту персональних даних вважала під час перевірки, що та інформація, яка надається користувачам інших сайтів, це є передача інформації третім особам. Відповідно, це вже не можна сказати, що це для використовується інформація для журналістських чи творчих цілей. Да? Тут вже інша, тут скоріше з метою якихось маркетингових досліджень, особливо ця фірма Gemius, вона дуже часто якраз таке віконце впливає, де вона говорить про те, що з якою метою збираються певні дані про користувачів сайту. Відповідно, тут треба бути обережним, да? Що якщо певна інформація в інтернет-сторінки ЗМІ буде передаватись третім особам, можуть бути випадки, коли це не буде прийнято як збір, обробка і поширення інформації з журналістською чи творчою метою. В таких випадках державна служба ще, да, та служба, яка раніше здійснювала перевірки, вона рекомендувала розробити положення про порядок відвідування сайтів, про обробку персональних даних, про обробку персональних даних і про файли куки, про те, як можна відключити цю інформацію. От як можна ці файли куки заборонити чи не допустити, і так далі. І ось ці положення варто би мати на інтернет-сторінках засобів масової інформації для того, щоб не було претензій, це тепер з боку уваженого з прав людини. І необхідно враховувати, да, тому що ми не зможемо сказати, що якщо передається інформація третім особам, це ми в такий спосіб реалізуємо якісь журналістські або творчі цілі. Цей момент треба враховувати. І другий момент. Це виключення стосується лише журналістів, ЗМІ, лише тоді, коли досягається баланс між правом на повагу до особистого життя, правом на свободу вираження поглядів. Що це таке? Да? Чітко не говориться, але ми з вами розуміємо, що зазвичай більшої охорони надається суспільно важливі інформації, а інформація про якісь приватні дані особи, вона підлягає більшому захисту. Де та межа, однозначно сказати не можна, завжди це потрібно сприймати лише в контексті. Тому, але все ж таки, моє завдання – звернути вашу увагу на те, що ось це виключення для журналістів, воно не абсолютне, воно вимагає певних умов. І ви повинні на ці умови зважати. Ну і дякую вам за увагу. Якщо є якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтесь. Тут питання до нашого адміністратора. Чи не можна презентацію розіслати учасникам вебінару електронною поштою? Запитань не надійшло. Віктор Валентинович, я вам також дякую за увагу. На яке питання, пане Юрію, я не відповіла? Нагадайте, будь ласка. Ви надіслали при реєстрації. Справа в тому, що я не бачу, на жаль,
хто яке запитання надіслав. Давайте ми зробимо таким чином. У нас буде ще один вебінар, який буде стосуватись захисту персональних даних. Там буде питання відповідальності. Ті питання, які я не висвітлила в цьому вебінарі, я надам відповідь на наступний раз. Крім того, можете додатково надавати запитання. Тепер щодо автобіографії. Згадала це запитання. Щодо автобіографії скажу наступне. Складне питання в тому контексті, що надання автобіографії не передбачено нормативними актами за виключенням одного. От я стикалась з тим, що закон про вибори народних депутатів, закон про вибори президента України містить положення про те, що всі відомості, які зазначаються в документах, які подаються до ЦВК для реєстрації кандидатів, вони містять інформацію, яка не відноситься до конфіденційної. Відповідно, є відкритою. І от у нас була ціла судова справа, навіть декілька, де знов-таки з Володимиром Торбіч і з Антоніною Торбіч ми вимагали від ЦВК надати копії автобіографії кандидатів. Нам відмовили, знов-таки з посиланням на те, що ця інформація відноситься до конфіденційної. І одна із цих справ зараз перебуває вже в Європейському суді, а інша поки що в Вищому адміністративному суді. Ситуація дуже спірна. Пан Юрій Сидоров уточнює. Відмовилися надавати автобіографію чиновника департаменту. Аргумент особові справи. Ну от дійсно. Ви вимагали автобіографії. Надання автобіографії, чесно кажучи, не передбачено законодавством. Я розумію, що це да, автобіографія чиновника, а не конкретно. Для чого? Я так розумію, ви хотіли подивитись послужний список, де ця особа працювала до того. Я думаю, що в даному випадку краще поставити питання в контексті, де ця особа працювала. Я думаю, що надання автобіографії якраз не передбачено чинним законодавством, і в зв'язку з цим не думаю, що тут питання самих персональних даних. Я зараз більше схиляюсь до того, що ми не знайдемо підстав для того, щоб отримати доступ саме до автобіографії звичайного чиновника. Якщо мова йде про декларації, то оприлюднення декларацій чітко передбачено законом про засади запобігання протидії корупції. Коли мова йде про автобіографії, такого закону немає, що всі відомості, які зазначені в автобіографіях, повинні оприлюднювати. Немає такого. Виключення, яке стосується автобіографії, стосується лише виборів. І автобіографії кандидатів на посаду президента або кандидатів в народні депутати. Ось там, так. Да. Там написано, що це відкрита інформація. Тому ми звертались до суду. На жаль, я так думаю, що немає поки таких перспектив для того, щоб отримати копію автобіографії навіть в судовому порядку. Таким чином. Добре, дякую всім за увагу. І я прощаюсь з вами до наступного тижня, де ми продовжимо тему закону про захист персональних даних і вже будемо звертатись до питань відповідальності за поширення чи за поширення персональних даних, але якщо це було незаконно зроблено, а також інші питання, які ми окреслили. Так що я з вами прощаюсь, до побачення, дякую всім за увагу. Кажучи, ще один.